інноватори. Питання таке до вас. Останніх треба, ви чули, що ви розвиваєте бізнес, щоб хтось був, людина, яка в нас в селі, має бізнес. Ну, я питаю Кому Михайловича. Це такий, ну ясно, людина... З досвідом вміє все строїти, обговорювати закони. Яка в'язана з роботою і бізнесом, так. Дивіться. Будете шарити, це буду допомагати. За свої деньги. Депутат Капітанської сільської ради. Так, діло от Бекалюдніна Миколаївна. Тоді, як ви скажете, депутати сільської ради, спеціалісти, ну, такі люди, щоб можна було визвати, щоб там, ну, так, більшість людей, коли тут, коли в Побуцькому, по-різному вже прийдеться тоді. Ну, то ви ж пропозиції давайте. Є Стурчак, є Вдовиченко, є Камомішикович. У мене Шамар Валерія Івановича приложення. Ну, побільше якесь образування. Зінаїда Ілівна, візьміть, будь ласка, мене теж в цю групу. Я вас прошу. Я приймала участь у обговоренні сіл тих, які вже приєдналися безпосередньо. Ми спілкувалися з людьми, сільськими головами, доклали до цього багато зусиль. Ви не можете мене не включити, тому що... Ну, оце ж я хочу сказати, що виходить, що всі ті, що є, всі ті входять. Все. Пропозиції давайте свої. Віта Василівна, є депутати, депутати рішають. Я розумію, ну ми населення теж. І ми людина, ви, во-перших, ведеться сесія. Понімаєте, вам слово ніхто не додав, мають право говорити депутати. А ви де говорите тоді, що вам розрішають говорити. Такий закон, я його не придумала. Людмила Володимирівна, будь ласка, скажіть, як ви бачите робочу групу. А ні, що треба? Ну, даже я скажу, ну, не можна ж тільки з одної сільської ради, щоб стояла ця робоча група. Правильно. Ну, Довиченко, Ілія Зарян і Шамара поки. Я записала 4 душі поки. Ні, ну то... Може і Людмила Володимирівна, правильно? Вас не дуже молода. Ні, то вже ж... Треба людей із села. Просто активних людей із села. Ну так само ви запропонуєте когось теж. Ну хто? Ну хай дівчата воно є. Алла Константинівна, ви можете? Я щось запропонувала Валеріївну, вона більше... Ну давайте когось із сільської ради, ж не подобається. А чому ви не візьмете Віталія Пенсака? Він єдина молода особа, яка працює в селі, і він вхожий в кожну хату. Є сесія, я розумію, але я хочу також... А скільки чоловік? Тобто ви не можете, мені не можна взагалі розповідати? Так, ви не маєте права говорити, ще депутати. Ілія Зарянко, Михайлович, Шамара, Олена Юрійовна. Ще депутати, Ірина Валеріївна, я депутат. Пожалуйста, хто за те, щоб крім Ірина Валеріївна війшла до робочої групи? Прошу проголосувати. Пожалуйста, нам що? Так, хорошо. Хто за те, щоб Шамара Олена Юрійовна входила до складу робочої групи? Прошу проголосувати. Хто за те, щоб землепорадник, ну, ви землепорадника тугувато, і тим більше в теперішній час? Оля Петровна Полянецька увійшла до складу робочої групи. Так, хорошо. Значить, давайте, перше так, тільки там є. Ну, хто ж, ну, Людмила Володимирівна. Червону Людмила Володимирівна, будь ласка, хто за те, що червона Людмила Володимирівна увійшла? Все. Один тільки втримався, всі за. Людмила Володимирівна, от що? Ну, хто буде, ну, кого, якщо ви не говорили людини наперед, ми її сьогодні, взагалі, це розрішаєте нам тоді зміни проводити. У робочу групу, ні? Ану, будь ласка, роз'яснюй. 2 секунди, я зараз вам роз'ясню, бо ви знову наступаєте на одні ті самі граблі. Дослухайтесь мене. Ще раз. Депутати – це не значить думка села і працівники сільської ради. Є, чого я наголосила стосовно бізнесу, так? Є люди молоді, які живуть у селі, я ж ваше село погано знаю. Я вас всіх бачу перший раз, Мішиковича бачу другий раз в житті.
є, які розумні, уміють користуватися сайтами, уміють розбиратися, трошки дочитуватися закону і розуміють, що можна зробити в селі. Це не значить, що ця особа повинна дійсно працювати в сільській раді. Ви, працівники сільської ради, ви й так для групи, яка у вас буде ініціативно працювати, ви й так дасте всю інформацію стосовно банка землі вашої сільської ради, стосовно всього. А це треба, щоб були більшинство просто люди, які хочуть, щоб тут розвинулося село. Незалежні від да, цього, да, від цього всього. Системи. Бо інакше, дивіться, як ви можете, от ви вмієте тільки так варити борщ, як ви зварите мені другий? Ніяк, бо ви вмієте отак, отак посолить, не в кінці, а в началі і так далі. Ну, кого-то вас... взяв, щоб взагалі не вміють борщ, ні. Вам теж не потрібно. Ні, зовсім таких не взяв, я ж наголосила, хоча б тих, які понімають, щось роблять, щось створили своїми руками. Бо той, хто не створював, той хоч якийсь маленький там був, навіть і прогорів бізнес. І то у тієї людини є позитив, у нього є негативний досвід. Як не прогоріти, якщо він зробив висновки. Тобто ви ж своїх людей знаєте. А по накатанні брати одніх і тих самих, ви опять станете на ті самі граблі. Понятно, я вас не покину, я все время буду вас координувати, але я за ваших 7 осіб не зможу одна зробити роботу. Я не зможу вам виписати ваш маршрут, як вам розвиватися, бо я погано знаю людей ваших. А ви краще їх знаєте. І треба, щоб була геть свіжа думка. Розумна, свіжа, світла думка. То кому нав'язує? Всі питання. Дивіться, коли з працівників сільської ради одна-дві особи, цього отак вкрай досить. З депутатів теж один-два вкрай досить, а то у вас повинен бути бізнес і люди з сторони. Оце тоді у вас буде хороша робоча група. Хороша робоча група буде. Ну, тобто, зрозумійте, я говорю з досвіду інших людей. Я ж цей зріз 4 роки роблю. І бачу, як хто працює. Особливо молодіж, вони працюють дуже хорошо стосовно того, щоб і робочі міста створювати. Ви пойміть, ви зараз ці люди, які будуть в робочій групі робити, які будуть писати меморандум, вони вам його навсегда напишуть. На 7 років. Він є, щоб він зараз тут сказав. Ні, я його тоді я спитала. У вас є право дзвонка. Ось ви думаєте, що людина хороша? Набери його, запитайся через громку зв'язь і все. Це ж так просто. А як він буде на роботі? Ні, ну то... Тоді, коли надо іменно зібратися, він на роботі, він ні в курсі не знає, що він... Обязаний. Таких людей, щоб не сиділи вдома. Ну, да. Вибори кого-то, Шановні депутати, я хочу попросити у вас дозволу сказати два слова. Ви даєте мені дозвіл? Ви вже вирішили з тим, що там. Значить, у мене є пропозиція так. Хочу попросити. Якщо Іра Валерійна себе знімає, значить Вишневенко Василя Миколаївича. А що з вами запросили? Ну, тому що кажуть, що багато сільської ради. А чому? Це не погано. Це не погано. Ну, значить, все. Значить, 7 чоловік. Хай не де. Я Миколаївна. Я маю попередити на право сьогодні. Іра Валерійна. Нас, значить, все записали. І не я ж писала, ну хто писав, що треба головне багато, ну якщо є землі поради, в нас діло, от всього вичитали, написали, згідно вашого. Іра Валерійна, секретарем робили, вона вперед знає, згідно голосування. Згідно голосування. Ні, до вичитали Тетяна Петровна. Секретаря я з вами согласна, от дивіться, виб'ється, якщо поставити, наприклад, не в обіду Зіна Іллінічна, дивіться, якщо поставити в робочу групу Зіну Іллінічну, їй тоді треба стати займатися роботою в цій групі і кинути сільрадою займатися. Якщо забрати головного бухгалтера з сільради, да, їй треба кинути роботу, їздити в казначейство, дійства сільської ради покинути. От секретар у вас, наприклад, от сесії до сесії, він може цим займатися. От при її беріть, головний бухгалтер, ви ж її висмикнете тоді з усього. Вона крикне, мені треба робити квартальний учет. Все? Вся група стала? Ні. Значить, цього не повинно бути. Побільше можливості якось депутатів візьміть. Давайте почнемо. Значить, було по Пономаренку питання. По Пономаренку і Вдовиченку. Ой, Вишневенко. А ні, давайте Пономаренку Анатолій і Кирилюха Юсяця, я уйду. Да. Ні, то Вишневенко, якщо Вишневенко він є, Пономаренко ми не забудемо, він тоже Вишневенко. Завод не покине. Завод не покине, якщо він робить в смінах. Однозначно. Значить, ні, ну є така робота, яка
тільки вийшов і все, і не можеш більше від неї відірватися. А є робота, яка... Він робить мастер на заводі, в нього робота. Як він може поїхати? Він не може, звісно. Ні-ні, так треба мати... не можна, це остановиться робота групи. Вишневарка... Передзвоніть, спитайте Вишневарку. Наберіть хтось, Зіна Єлінічна, дайте слово. Ну, хай же ми це питання рішимо. Я поняла, так хай вона вискаже думку стосовно того, що вона хоче... Значить, вона є запрошена. Зіна Єлінівна, я є жителька села. Вирішаємо це питання. Так вона ж стосовно цього питання... Шановні депутати, ви даєте мені дозвіл сказати два слова? Я хочу стосовно цього питання сказати, поки ще не затверджена ця робоча група, тому що... Я також являюся жителькою села і власницею будинку. Я працюю в будинку культури і проводила активну роботу для того, щоб все ж таки громада в інших селах підтягнулася до нас і нам було легше приймати це рішення. Я хочу, щоб ви взяли до уваги мою кандидатуру в цю робочу групу, тому що я можу багато користі для вас принести. Я бачу в цьому сенс і бачу, що я це... потягну своїми силами. Які, ви, які у вас, може, є якісь сумніви чи питання, будь ласка. Кого видалити? Звідки? Є сім чоловік, кого видалити? Я не знаю, я сказала свою думку, а ви беріть до уваги. Значить, чому ви не внесли за ФАПом молодого? Чому? Доказці пошли. Я вас слухаю. Це не в обіду людини, яка виступає. Зараз я просто скажу, що ми просто виросли в цьому селі, проробили багато. І ми зараз голосуємо за тих людей, ну, яких ми знаємо. Це не в обіду вам, розумієте? Ви проробили в нас не довго, і ми як людину, як таку, що може відстояти. Може ви і будете в майбутньому, все будемо вибирати ще там депутатів. Все. Значить, якщо ви за село продовжуєте, ми в дальнішому будемо вас тільки підтримувати. Це не побіду вам. Дякую. Значить, зараз просто ми говоримо про тих людей, з якими ми дійсно знаємо і можемо підняти за них руку. Так що я ж кажу. Тобто ви нових людей не хочете там бачити? Ну, навіть якщо вони є вашими жителями і працівниками? Ні, послухайтесь. Ну, дивіться, ми зараз говоримо про те, що... Добре, дякую. Я почула. Тих людей, які дійсно тут народилися. А у яких можуть вибирати депутатів у всіх? Кожен вибирається, я ж кажу, працюйте. Ви за вас теж ми побачимо, що ви дійсно наша людина, от яка дійсно буде добре. До речі, це не значить, що ви не можете з ними співпрацювати. Просто офіційно вони представляють капітанську громаду. Ви можете як громадський діяч разом з ними працювати і представляти громаду. І піти на вибори, піти на все. Це абсолютно нормально. Знаєш, шановні, я зачитую тоді, хто з того, що ми говорили, весь список. А ви слухайте. Кирилюк Ірина Валеріївна, Довиченко Тетяна Петровна, Кама Мехчикович, Шамара. Олена Юрівна, Ополінецька Ольга Петровна, Червона Людмила, Вишневенко. Сім чоловік. Ірина Валеріївна є. Так, хто за... Будемо за списком голосувати? Будь ласка, хто за цих сім чоловік, щоб входили до складу робочої групи? Прошу проголосувати. Так, все. Спасибо. Дане питання вичерпали. Іменно, що стосується робочої групи, ми вичерпали. А тепер, так як ви чули проєкт рішення, тепер треба нам, приходимо до самого головного, до голосування. Хто за те, щоб даний проєкт рішення затвердити, прошу підняти руки. Так. Алло, Косміль, я підніму так. Піднімайте. Ви всі, так? Так. Так, Шамара. Так, ну всі. Хто за? Так. Хто проти? Хто утримався? Нема. А, одна людина. Ні, двох утримався. Все, спасибо, рішення прийнято. Значить,